Смішний дотепник, мишенятік і башкетник, мишенятік завжди шукає він собі нові пригоди. Який він милий, мишенятік і сміливий, мишенятік і легко він усі долає перешкоди. Для розваг настав вже час, чекає вже наш дім. Мишеня-тіп. Я зовсім не стомився. Це моя карта, Тіпі. Я збираюся побудувати будиночок. Я знову виграв. Молодець. Давайте зіграємо ще. Гаразд, але спершу потрібно покласти спати Тіпа і Тіпі. Мама правду каже, час лягати спати. Ні, і ще раз ні. Ми з Теді хочемо залишитися. Ви з Теді маєте лягати спати, щоб уранці почуватися бадьоро. Тоді у тебе буде багато енергії, щоб гратися завтра з друзями в садочку. Я не піду у ліжко і крапка. Знаєш, Люба, нам, мабуть, також краще піти додому і лягти спати. Я проведу дідуся і бабусю додому. І одразу ж повернуся, і ти також підеш спати, гаразд? Ні. Добраніч, онучку. Добраніч. Тіпе, ти впевнений, що не стомився? Тобі тут буде нудно сидіти самому. Дуже-дуже-дуже-дуже впевнений. Я не стомився і крапка. Ти збираєшся спати? Я не можу. Чому? Хіба ти не бачив? Якщо ті зорі попадають з неба, то воно стане зовсім чорним. Тепер ми зможемо залишитися так довго, як тільки схочемо. Не галасуй, Тіпе. Тіпі щойно заснула. Гаразд, мамо. Але так гратися не цікаво. Якщо ти справді хочеш лишитися, поводься тихо, гаразд? Добре, мамо. Хочеш, я почитаю тобі казку? Жили-були... Ти так швидко заснув? Ти досі не спиш, Тіпе? Звісно, тату. Уграйся зі мною. Я маю лягати спати, Тіпе. Мені завтра рано вставати на роботу. Але я можу відвести тебе в ліжко і прочитати казку. Ні, дякую, я не піду спати. Що ж, тоді на добраніч. Теді! Нарешті ти прокинувся. Щось внизу дуже тихо. Піду подивлюся, як там Тіп. Тіпе, ти вже спиш? Ходімо в ліжечко. Тобі там буде зручніше. Я не спав. Я просто замріявся. Справді? І про що ж ти замріявся? Час прокидатися, Тіпе. Ну ж бо, ми маємо вчасно прийти в садочок. Теді сказав, що піде замість мене. Тобі краще піти, Тіпе, а я залишуся вдома спати. Ах.
Доброго ранку. Бачу, у вас була складна ніч. Як ти здогадалася, Мегі? Мабуть, я відправлю його назад у ліжко. Чудова думка. Побачимося завтра. Привіт, Джоді. Добрий день. А чому тіпа не було у садочку? Він захворів? Тіп не захворів. Заходь, він на горі. Привіт, тіпе. Чому ти досі в ліжку? Привіт, Джоді. Я так стомився. Я ліг спати дуже-дуже пізно. Сьогодні був просто неймовірно цікавий день. Біллі перечепився через м'яч, налетів на вчителя, який ніс штось паперів. Аркуші порозліталися у різнобіч, і ми усі намагалися їх спіймати. Усі сміялися, мов божевільні. Шкода, що мене там не було. А що було далі? Потім прийшла мама Бетті з домашнім печивом до обіду. Воно було таке смачне. А що ти робив? Нічого такого. Ти пропустив стільки цікавого. Я знаю. Я піду до садочка завтра, і нам знову буде весело. Справді? Так, я не буду засиджуватися допізно, навіть якщо цього хотітиме Тедді. Це вже мені подобається. Поглянь на своє сонне обличчя. Ти взагалі не спав минулої ночі? Ні, я дивився, як падають зірки. А, так. А я спав, як убитий. До речі, я забув тобі дещо сказати. Що? Зірки завжди будуть на небі. А ти не міг цього сказати раніше?